У Донецькій та Луганській областях постійно ведеться робота з розмінування територій. Про це на брифінгу повідомили МНСники та військові. З початку року Збройними силами України було перевірено 3 тисячі гектарів. Служба надзвичайних ситуацій перевірила близько 17 тисяч гектарів. Втім, найскладніша ситуація з розмінуванням у буферній зоні. Постійно ведеться обстріл цих територій, туди проникають диверсійно-розвідувальні групи противника, які також встановлюють загородження, в тому числі саморобні вибухові пристрої. І тому однозначно сказати, що ця територія вже розмінована, очищена, іменно в цій буферній зоні ми не можемо, оскільки постійно там ситуація змінюється. Крім того, напередодні Радониці або поховальних днів проводиться обстеження кладовищ. Вже було перевірено більше 100 цвинтарів у Донецькій області. Ще залишилося близько 40. Працюємо в тісній взаємодії з підрозділами Збройних сил України і підрозділами Національної поліції. Цього року ми внесли таку нову методику роботи. Ми обстежуємо кладовище і під акт передаємо під охорону підрозділам Національної поліції, які забезпечують недопуск сторонніх осіб. Стосовно Слов'янська та Краматорська, ці райони обстежені. Втім, є ще небезпечні ділянки, наприклад, у селищі Семенівка. Тут розмінування буде проводитися найближчим часом. Ми до сих пір працюємо з боєприпасами часи Великої Вітчизняної війни, тому, на превеликий жаль, Слов'янський район, місто Слов'янськ, Краматорськ були досить такі детальні обстеження, але ще знаходяться боєприпаси, це разові випадки, якісь нерозірвавшися снаряди, які там залишились. Всі вони відпрацьовуються, я говорю, відповідності до законодавства. Близько 5 тисяч одиниць вибухово-небезпечних предметів виявили та знешкодили МНСники на полях, призначених для сільгосробіт. 1300 гектарів перевірено, і там вже ведуться сільгосроботи. Допомагають у розмінуванні і неурядові організації, такі як «Хало Траст». Ми працюємо як гуманітарна організація, і країна Україна не вкладає в це средства, і ми працюємо дуже тщательно для того, щоб розмінувати землю України. Ми очистили 300 тисяч квадратних метрів землі і було знайдено більше 300 дрівоопасних предметів. МНСники зазначають, що на підконтрольних українській владі територіях місць, які забруднені вибухонебезпечними предметами і загрожують життю людей, немає. Але є ділянки, які потенційно можуть бути забруднені. Там ведеться робота груп розмінування.